Хто не знає, мене звати Володя. Я працюю Ruby Rails девелопером в компанії ONAP. А я вперше виступаю перед рубістами, дуже хвилююсь. Ще я дуже швидко говорю, коли я хвилююсь, я ще швидше говорю. От, тому коли я буду дуже швидко говорити, ви просто мене чимось кидаєте. Давайте знати, я буду заспокоюватись і говорити повільно. От. Значить, перший факт з мого життя саме важливий, ну крім того, що я рубіст. Я дуже люблю Піворак. Насправді, я вважаю, що це найкращий івент. Принаймні з тих, на яких я був, так точно, а був я на багатьох, і не тільки в ІТ, повірте, це супер класно. Я дуже люблю Піврак. Дуже дякую організаторам за це і що маємо можливість говорити. Давайте їм подякуємо. Ми дуже мало їм дякуємо насправді. Ви розумієте, це десь така сама професія, як вчителька в школі організовувати учнів, в садіку, а вони організовують програмістів. Ви ж розумієте, як це важко? Нас бити не можна, тільки їдою можна заманити. Тому я якби обожнюю Піврак насправді. От. Минулого півроку у нас був, в мене з півроку був невеличкий ювілей, був мій 10-й, а це сьогодні мій 11-й. Ці ефекти в кіно, це що з чимось. Значить, це мій 11-й піврак. Чому така цифра? Чому я цим горджуся? Відколи я попав вперше, жодного не пропустив. Це такий чейн, а стрікт і стрік, який я стараюся і так далі дотримуватися. А щоб ви розуміли, ми з дружиною планували наші всі наші відпустки так, щоб поїхати після Піврака і приїхати перед Півраком. Тому так, навіть таке було, що Піврак закінчується, я йду на поїзд, знаєте, зараз вечором, тому це круто. От, але насправді історія дуже далека і склалось так, що рівно рік тому назад, 26 серпня 2015 року, я попросився на свій перший Піврак. Not able to invite you. Вони мене не запросили, привіт! А насправді я сам винен. Пам'ятаєте, там були такі зірочки, треба ставити, наскільки ти класно рейл знаєш. А я тоді рейлси ще не знав, я поставив 2 з 7 тоді. Тому і не запросили. Справді було дуже обідно, але я якось тим пережив. Останній раз мені так було обідно, коли я свою однокласницю Наталю в 8 класі запросив на побачення, а вона сказала ні. Розумієте? Але треба жити з відмовами. Я був на стерлові, я трошки вчив рельси, знаєте, на другий раз поставив вже 5 зірочок, 7, думаю, що таке? Це був піврак з інжеєм, а я був селектед. Було би круто, якби писав би chosen one, але селектед теж нормально. І насправді все було класно, і цей рік чудовий. Я рік різ разом з півраком, цей рік вчився, ходив на всі спіки, потім все це пробував. А все дуже круто, багато нових знайомств, дуже всім дякую. Знаєте, цей хвилюючий момент. Фотогалерей після півурака. Знаєте, приходить купа галерей, я все кидаю так, фотки дивитися. І коротше, є одна проблема. Я єдиний півуракер, який ніколи не виходить на фотографіях нормально. На всіх фотографіях я виходить неймовірно погано. Дивіться, загальна фотка, всі класно. От Аня показує лайк, а я думаю, щоб то там поїсти ззаді, бачите? Ото я. Ото просто ні одної немає. Ви можете з 12 півураків, з 10 півураків подивитися фоток, ви ні одної зі мною нормально не знайдете, бачите? Сидимо з Володією, разом слухаємо. Людина нормальна лиця, а у мене це ж не біль рубістів про треди. Всіх рубістів біль тредів в одному лиці. Що це? Ну, це на Фейсбук таки викладається. От от хлопці з моєї команди кажуть, прикинь, будеш спікером на півурак. Я такий, що? Що за лице? Що це за лице? Я не розумію. Що... На попередньому так все було погано, а на цьому себе вирішив задушити, дивіться. То просто капець. Причому, що з боку спина Володі виглядає краще, ніж моє лице, бачите? Реально краще виглядає. Володя просто взяв вроде. Та, ну якби я хотів плавати, ну але що це таке? Розумієте, що ці фотки на Фейсбуці, це у публічному досі, всі бачать. Це Іра Заєць, привіт, Іра. Моя подруга, разом вчилися, знаєте. Думаю, ну все, йду в банк, проведу дівчину на півурак, знайомо, знаєте, дівчина рубіст будуть фоткати. Я буду тусуватися збоку, попадаю в кадр, 100% буде ж нормальна якась фотка. От 100% буде нормальна фотка, хоч одна. Думаєте, що? Ні. Мало того, я ще ауру роздав. Розумієте? Просто, що люди потухли всі біля мене. Це невірно. Це зі свіжого. Женя каже, Женя мені каже, ми 5 рейсів переписуємося. Я що? Що це таке? Жарко було, але просто. Це моя улюблена. Хтось пожартував про JavaScript, всі сміються, всі такі гарні, всі, крім мене. Все, це неможливо більше терпіти. Реально мені довелося стати спікером на півроку, щоб це питання хоча б якось пофіксити, розумієте? Це просто, от. Є людина, яка робить ці фотографії сьогодні тут? Хто робить? Ти це робиш? Слухай, брат, припиняй, тому що навіть мама то не лайкає, розумієш? Мама лайкає всі мої фотографії, але ці вона не лайкає. Це... Сьогодні твій вечір, я на сцені, 1000 фотографій, 2 нормальних, я втягую живіт. Це просто, що це таке? Що це? Ну всі нормальні, ну всі, ну не я, ну... Коротше, ладно, все, рейлс.
Я буду сьогодні оригінальним, я скажу, що я люблю Rails, знаєте, всі кажуть, що не люблять. Я насправді люблю Rails, тому що Rails це... Так затихло зразу теж. Rails насправді класний фреймворк, це чудовий інструмент. Я досі пам'ятаю ці відчуття, коли його вчився, і типу, вау, круто, класно. А мені подобається Rails, я просто вважаю, що ми його неправильно використовуємо, тому що ми... Rails занижає планку трошки людей для розуміння правил стандартів програмування, ми не вчимося всякі паттерни, тому інше. Тому якби, я вважаю, що насправді ми просто не так його використовуємо. Я люблю Rails, що точно дає нам Ruby, а Ruby — це дуже потужна мова, вона дає нам волю, а волю користуватися ми не вміємо, на жаль. Так само, в принципі, як в державі, так само, як в мові програмування, ми волю користувати своїм вміємо. А після такі картинки в інтернеті кажуть, що то типовий робочий день мейнтейнера Rails-аплікацій. Ну, я не знаю, я одночасно і згідний, і не згідний, бо якщо, наприклад, то проєктувати на нашу компанію, то певно я автова, знаєте. Ні, я не хочу то робити. А то мій тим лід Олексій каже, диви, як треба робити, диви, отак треба. А то Володя б у нього, він завжди збоку каже, та ну, там робот, я щось своє буду. О, а то наша UX-команда, бо в них jQuery в 2016 році. Вот. Ну, насправді, я і не згідний з цією фотографією, тому що я згідний з Васильєвим, який розказував про Silver Bullet. Rails — це взагалі не Silver Bullet. Тому що, знаєте, ми набираємо Rails New і робимо нову аплікацію, і півроку ми пишемо, і претензій ж немає ніяких, все ж класно подобається. І ми півроку робимо нову аплікацію, навалюємо купу коду, навалюємо, а через півроку стає все погано, от така архітектура, і ви не DHH. Ну, якби, ну, нас ніхто не заставляє, він нас не заставляє писати код. Так, я згідний, Rails — не найкращий інструмент, а порушує дуже багато принципів, але, в принципі, ним треба вміти користуватися. А Rails пропагує написати моноліти, знаєте, такі гарні монолітні структури, таке все вкупи складати. Моноліти — це окей, насправді, для прототипів це дуже класно, це швидкий девелопмент. І моноліти — це добрий приклад. А я дуже впевнений, що навіть мого досвіду вистачає для того, щоб зробити аплікейшн на 50 MVC структур, і все буде класно. Не тільки MVC, в мене там будуть сервіси, і форми, і команди, і валідації, і можуть тут Trailblazer прокрутити, і все буде класно. Але проблема моноліти заключається в тому, що як би ви його не вибудовували, а якби ви архітектуру не продумували, тому що архітектуру ви не можете продумати до кінця, ви повинні продумати частинку, потім переробити, потім знову, і так, знаєте, вибудовувати цей моноліт. А рано чи пізно на будь-якому проєкті наступає той день, коли приходить PM і каже, нам треба таку фічу. Нам треба супернову мега-фічу. І нам треба і на вчора. І ви розумієте, що фічу-то треба, я не спорю, всім треба фічі, але в архітектуру вона не вписується. Ну ніяк, вам треба зараз щось переписати, а часу нема, бо то вчора треба було. І такі, ну давай зроби, і ви порушуєте, ви якби, просто перший раз порушивши правило якоїсь певної архітектури, ви починаєте засмічувати свій моноліт. Ви берете швидку імплементацію, берете цю фічу і імплементите її на проєкт. І так декілька раз. Реально, то може тут імплементувати, і з часом, а оця щайні вашого моноліту, вона зникає, вона покривається тоненьким шаром фіч. І вже, знаєте, вже не дуже видно, і вже переписувати якби дуже в лінь, і ти не знаєш, що з цим робити, тому що це моноліт. Це проблема монолітної архітектури. Це проблема не Rails, ще раз підкреслюю, це архітектурна проблема. Вот. І, значить, 6 місяців тому назад у нас на ОНАПі починався новий проект, невеличкий проект, знаєте, у нас такий великий проект, а мені дали робити такий маленький, тут, знаєте, танк, два мотори, маленькі заводи великі, мені дали робити малесенький. І я вже нагострив личі, кажу, все, зараз я навалю. Зараз я навалю новий проект, то все буде класно. Але мій тімлід Олексій Курнінков, хто знає, дуже крутий чувак, тому що лисий. Вот. Бо що лисий завжди крутий, я привожу програміст, борода, все. Вот. Каже, Володя, задайся питанням, ти зараз будеш робити 33-ю свою Rails-аплікацію. Ти дійсно хочеш зробити це ще раз? Ти хочеш ще раз пройти цей шлях оцього накладування? Ти не хотів би попробувати щось нове, абсолютно нове, вивчити щось нове? Це було б для тебе круто, для нас було б це круто, і можливо ми б щось якби поекспериментували. Я подумав, дійсно, чому б ні? Чому б не спробувати? Тому що якщо коротко описувати мої стосунки з цим лідом, то вони виглядають десь отак от. Вот. Хто не поняв, то це я. Я велика така, знаєте, груба панда, а він такий маленький, він мені постійно розказує, що робити, а я їм пельмені. Але то нічого, бо в кінці мультфільму там панда стає супервоїном, я думаю, я теж канадський стану. Отож, і він мені, значить, супермудрий тімлід, вручає дві книжки, ті самі, що читав Володя, я читав їх в іншій послідовності, якщо читав Model Rails, автор Тібал Денізет, і оця книжку про дохлу зебру я її називаю, від Стефана Хейгмана. А? Радіє, та. Вона радіє, звісно. Книжка про рейлси, типа зебра, яка радіє, це ж логічно.
А насправді оця мені сподобалося, більше, тому що тоді вона більше відповідала тим завданням, які переді мною поставили. А таку ж цю я також прочитав і використав найкраще з двох світів. Я взяв 80% звідси, 20% звідси. Тобто я все погане відкинув звідси, все погане, якби на мою точку зору, до мого підходу, відкинув звідси і використав. Почав по цим книжкам робити нову, почав пробувати, дуже багато в пісочниці з цим грався, дуже сподобалось. І почав писати це саме цим підходом. От, користуючись нагодою, тому що мені ця книжка Model Race дуже сподобалась. Оцей автор Тібалт Денізет, француз, який живе в Таїланді, дуже крутий чувак. А він зараз записує нову книжку, користуючись нагодою, хочу прорекламувати, бо я її теж прочитав, вона теж дуже класна. Якщо будуєте бекенди для мобільних аплікух з реактом, тут реально круто, дуже описано, як все робити. Дуже сподобалось по ТДДшному, от рекламую. Тібалт дуже любить піворак, насправді ми з ним дуже на Фейсбуці. Передавайте йому привіт, бо він буде це відео дивитися. Він просто живе в Таїланді, йому дуже важко добратися до нас, але він чув про піворак, насправді. Я просто він мене запитав, як книжка, я йому відписав, що класно. Я кажу, я зі Львова. Він такий, ой, я чув, у вас там є піворак. Я кажу, да, є. Десь на конференції почув, якби, ну, піворак вже стає глобальним, тому це нормально. От. І він надавав мені багато купонів на знижки, 30% на всі книжки. Якщо хочете, підходьте, я дам, можете купити. Просто у них там такі кракозябри, нема сенсу їх тут постати було. От. Одним словом, спеціально от до цього піворака він давав купу купонів. Взагалі хоче попасти на піворак, тому думаю, що рано чи пізно ми його та й привеземо. От. Давайте тепер знову про рейлс. Модулятивність рейлса така річ, знаєте. Це така річ, якої є. Вона одночасно є і її нема, насправді. Тому що модульний підхід це передбачає побудову певною компонентом, про яку говорив Володя. І що саме головне, що в рельсах насправді є така річ, як Rails Engine. Тобто це вже воно є. Насправді Rails Engine існують в рельсах з другої версії. Думайте, з другої версії. Але насправді дуже незрозуміла сама позиція команди Rails Core Team на цей підхід, тому що він майже ніяк не міняється. Як в других рельсах був зарелізаний, так воно з фіксами. З деякими змінами доріс до п'ятих, і в п'ятих ніяк не змінився абсолютно. Воно як було, так і є. Хто працював з Rails Engine так серйозно? О, раз, два, три. Супер, багато, клас. Тоді для інших поясніть, що таке Rails Engine на пальцях. Значить, у вас є ваша Rails Application, і ви будуєте там ваші контролери, ваші моделі, ваші view. Ну, ви там будуєте ще щось, але якби ванільно. Так, engine — це application в application. Ви можете винести в окремий engine контролери, моделі і view і маунтити їх в свої application, таким чином перевикористовувати між різними application. А мало того, ви можете туди класти і асети, JavaScript, все, що завгодно, картинки. Rails engine може бути не один, і може бути безліч. І можуть бути там, наприклад, тільки контролери з view, а моделі ж будуть окремо. Ви можете це комбінувати. Engine може бути в engine, engine, ще в engine. Ну, скільки вашої фантазії вистачить. Справді дуже крута штука. Якщо ви використовуєте такі речі, як девайс, це engine. Все, ви прокрутили девайс в ваш application, ви вже замаунтили туди перший engine. А ще такі є штука, якщо робите електронну комерцію, то Spree-commerce, найкращий engine для роботи розробки інтернет-магазинів. Форум, якщо вам треба форум, не пишіть свої велосипеди, прикрутили форум в його. Publify — це блог. Всім треба блог. Не треба писати свій. Я розумію, що в рецях можна 15 хвилин написати свій блог, але тут за 30 секунд його можна зразу замаунтити, і у вас буде вже блог. Не треба нічого за 15 хвилин тратити навіть. Просто в консолі набираєте Rails Engine Subclasses, і ви будете мати список з 10 штук, де ви будете бачити, які енджини вже існують в вашому аплікейшені. Навіть в чистому аплікейшені їх буде дуже багато. Отож, багато говорити — це добре, розказувати — то. Фоточки. Треба ж якийсь приклад показати, правильно, як будувати аплікацію. Володя просто працює у нас на проєкті, він існуючий аплікейшен розпилює на енджини. У мене в інший підхід, я зразу почав будувати все компонентами, все енджинами. Ми їх називаємо енджини, модулі, джеми, як хоч, лібе. Вот. І я дуже довго думав про приклад, який сьогодні показати, бо це важливо, знаєте, бо блоги, форуми — то все баян. А я подумав, у нас ж є наш піворак улюблений, а насправді аплікейшного півораку ніякого немає. У нас є ціла бізнес-інфраструктура, у нас є івенти, токи, спікери, дати, розклади. У нас це все є, а немає аплікейшного. Ми шлем емейли у 2016 році. Це просто біда якась, ти розумієте? Ні, класно. Я про якість мейлів я нічого не сказав. Я сам факт доставки інформації. Мейли, звичайно, офігенні. Але ж треба, мабуть, можливо було зробити якусь аплікацію, що ти просував. Ну, просто для прикладу будемо робити модулятивний піворак. Модульний піворак. Отож, будемо робити MVP, тому що, якби, ну, щоб без ускладнень. Проста майндмапа. У нас, значить, є наш піворак. В нього якийсь core функціонал, це наші юзери, піворакери, тому що піворакери — це основа піворака. Вот. Має бути якась авторизація, ми ж повинні якось логінитися на сайті півораку. Повинна бути нотифікація, тому що одні користувачі будуть адмінами, другі не адмінами, тому що не всі ж можуть постити, наприклад, івенти, які мають відбуватися, або токи, які відбувалися в цих івентах. Все просто, насправді, проста аплікація. Це можна зробити звичайно Rails аплікацію, але мій виступ сьогодні ж якби не просту Rails аплікацію, тому будемо робити це в компонентах.
Ми будемо це робити в компонентах, в енджинах. Ми зробимо три, і, мабуть, так буде простіше. У нас буде один wrapper application, носій, такий mothership. Я їх wrapper називаю. Він собі буде мати core. А в корі буде жити от юзери, це все важливе. І це буде єдиний енджин, якому буде залежності всіх інших енджинів, тому що ну, юзер всюди потрібен. У нас буде компонент event. Це буде такий, він буде мати залежність на корі, він буде знати все там про івенти, які відбуваються, коли що. От, коли, тільки про самі івенти. І у нас буде так само компонент tox, який буде мати залежність на core. І щоб успішно це завдання, я вирішив зробити опціональну залежність на івентах. Що це означає опціональна залежність? Тому що по правилам компонентної побудови, компоненти, які будуються на одній лінії, вони повинні бути опціонально залежні. Тобто івенти можуть працювати без токів. Токи можуть працювати без івентів, але якщо вони всі разом в системі, вони всі разом працюють і разом якось побудують, створюють якусь одну систему. Але знання про це треба десь інкапсулювати, тому знання про цю опціональність будуть жити тільки в токах. Це все по черзі. Отож, поїхали писати код. Все стандартно, Rails мій півурак. Ви це все знаєте, це все є. Створюйте нову аплікацію, заходьте всередину в папку. Я завжди забуваю заходити всередину в папку, знаєте, набрав Rails New, а потім Rails Generate, воно щось не йде, я ж забув зайти всередину. То у всіх такі, в кого такі? Ну підніміть руки. Реально у всіх такі, да, клас. Я не один такий, добре. Саме головне, що треба зробити, стерти папку app. Вам вона не потрібна, тому що ми робимо wrapper, стерли папку app, стерли всі проблеми. Абсолютно нічого, зразу все. Ми знаходимося всередині, тому ми будемо генерувати новий плагін, mountable буде, Володя про це розказує. Ми будемо генерувати плагін, який називається Core, і він буде mountable, це буде новий engine. Ми хочемо, щоб наші всі компоненти жили папочці компоненти, її треба створити, і просто перемістимо цей core в компоненти, щоб там все було класно. Вот. Це скріншот з майбутнього. Це так буде в нас папочка півурак, всередині буде компонент і три папочки з тими трьома енджинами, які там будуть жити. В принципі, всередині ж буде АПП, все решта. Нічого складного, ми на іншій репозиторії поки що нічого в нас не буде. Я потім поясню, чому ми це поки що робити не буде. Отож, перше, значить, ми працюємо з енджином core. Перше, що потрібно звернути увагу при роботі з енджином, це namespace. Вони вас будуть переслідувати всюди. У вас все завжди буде обгорнуто в namespace. Наш головний namespace це буде півурак. Модуль core буде обгорнутий просто в півурак, а, наприклад, токи будуть обгорнуті в півурак tox, івенти в півурак events і так далі. Друге, ізольований namespace півурак, для того, щоб core був вже ізольований у нас, тому що це mountable engine. Третє, на gem-файлі нашого wrapper application, ми повинні додати залежність цього файла, але вказуємо локальну залежність, тому що на Ruby Gems якби ж немає цього нашого да, півурак core gem. Проганяємо бандлер, все, підтянуло. Півурак using core from source, таку-то все. У нас вже є gem в системі. Ми маунтимо його, це, до речі, єдиний момент, коли ми будемо його маунтити. Ми маунтимо наш core engine на root, тобто на home. І S-півурак — це назва роутера, до якого ми будемо звертатися, якщо ми захочемо мати роботу з певними роутинг-об'єктами. Це, до речі, єдиний варіант в момент, коли будемо маунтити, більше маунтити ми нічого не будемо. Отож, піднімаємо Rails сервер. Є! Як вам, до речі, заставка в п'ятих рельсах, оцей малюночок новий. Бачили всі вже? Класно, важлива зміна. То таке. Я скажу, я і люблю рельси, і не люблю, тому тут буде мікс. Та. Поїхали далі. Роутер. Для того, щоб ми мали хоум-контролера на цей малюночок, правильно, ми робимо перший роут в нашому роутер Engine Core, саме в папці роут компонента Core. Ми робимо root на контролер і робимо цей контролер. Звичайний контролер нічого особливого, просто він буде в модулі півурак. А згідно конвеншенів Rails, якщо ви робите модуль довкола контролера, ви повинні упустити його ще й на папочку вниз. Тобто буде контролер, співурак, хоум-контролер. Все просто. А в'юшка якби так само, це доволі проста в'юшка, хіло півурак, так само. У вас буде views, папочка views, от, views, півурак, home, та layout так само повинен вжити півурак. Все, от, все це треба в ці папки запускати. Їх треба створювати, файли спускати. Хіло півурак, все працює, все класно. Асети, так само, на лейауті, якщо ми хочемо, щоб наші бібліотеки CSS JavaScript все підтягувалися, треба пофіксити, тому що асети у нас теж будуть жити в namespace. Це також важливо, тому що namespace — це ціна, яку ми платимо за компонентність. Вот. А далі прикручуємо девайс. Всі знають такі девайси, сподіваюся, слава. Вот. Девайс — це вже engine, тому нам треба трошки його буде фіксити. Ми його маутимо в наш core engine, і він буде шукати юзера в глобальному namespace, тому нам треба сказати, що не шукає в глобальному, шукає в namespace півурак. А також треба сказати, що модуль девайс — це для того, щоб він розумів, що він буде в engine працювати. Тому що ми робимо дурницю, ми ставляємо engine працювати в engine. От. Девайс так просто з коробки не працює в engine. А плюс треба ще в initializer девайса підправити, дати йому роутер name, щоб він працював з нашим півурак. Пам'ятаєте, S-півурак — це роутер. Так от, треба йому сказати, з цим роутером працює, а не з Rails-овим. А також parent controller шукай, будь ласка, півурак application controller, а не просто application controller, тому що так ти нам треба. Міграції. У нас вже є модельки, які живуть в енджині, і там же є міграції, які створюють баз даних. База даних є спільна, вона одна єдина для всього врапера.
Але міграції і файли живуть всередині енджина, тому треба цим куском кода. Ми просто виносимо ці міграції зовні на врапер, тому що міграції будемо проганяти на врапері, і там буде вся база мінятися. Отож, повертаємося на наш врапер, з консолі виходимо, і проганяємо RailsDB Migrate. Тепер можна писати Rails, а не RakeDB Migrate. Це ще одна важлива зміна в Rails 5. От, все, прогнали з міграції, ну, тобто ми створили міграцію users, там вона, нам потрібно, що не називалось Pivorak users, бо воно в namespace, в модулі Pivorak, тому от так от. В принципі, core готовий. У нас є, я залишив за кулісами всякі прикручення бутстрапів, це нікому не цікаво. Я створив отакий от layout, у нас тут буде partial header, який буде нести на собі певну навігацію. Можемо логінитись, от. Одна кнопочка home, яка нас веде на наш home-контролер. Ми можемо зареєструватися, це важливо. Можемо залогінитись, можемо тримати сесію, в принципі, core готовий. Так. Все просто, насправді. Core, якби там нічого складного. Все, core готовий. Поїхали далі. Івенти. Івенти, engine івентів. Питання є в когось по кору? Добре. Питань нема. Не люблю питання. Люблю питання в кінці, точніше. Отож, івенти. Івенти будуть нас нести просто насправді одну інфраструктуру для того, щоб крад івентів. Так? Ми зможемо створювати їх, видаляти і тому подібне. Отож, забігаючи вперед, скажу, що ми будемо використовувати таку бібліотеку як DeFace. Хто працював з DeFace? Взагалі коли-небудь раніше. Круто, для вас це зараз буде просто бомба відкриття, що таке DeFace. DeFace — це суперкрута бібліотека, розроблена компанією SpreeCommerce. А вони роблять інтернет-магазини, тому їм треба міняти шаблони дизайнів інтернет-магазинів. І просто міняти кольори — це ж не цікаво. А з допомогою Gemma DeFace можна міняти прямо всі в'юхи, DOM-елемент, потім покажу, дуже круто. А також Gem Modular Engine. Про тому, що автор книжки Modular Rails Тібалт, це який любить Pivorak, він замахався то створювати папки, namespace. Він написав свій engine, це обгорка довкола Rails New Plugin, яка нам генерує автоматичні компоненти зразу в namespace. Глядається наступним чином. Ми робимо новий компонент Rails Generate. От, Modular Engine, це приїжджає від цього джема. І автоматично ми кажемо, куди, в папочку Components, назву Events. Він буде зразу в namespace Events. Крім того, ми даємо dash-dash namespace Pivorak, і воно загорить нам ще раз в Pivorak. Таким чином у нас буде Pivorak Events. Заходимо в папочку Events. І знову стараємо лейаути, оскільки по замовчуванню воно генерує лейаути в самому енджині, а нам вони нам не потрібні, тому що ми лейаути будемо використовувати від нашого core енджина, тому що application controller в events namespace, ми унаслідуємо від Pivorak application controller з core. Додаємо dependency, так як у нас наш events — це gem, у нас є gemspec, Pivorak events. Додаємо dependency Pivorak core, тому що нам потрібно це dependency в нашому gemspec, але ну, знову ж таки, на RubyGems цього нема, тому у самому gemfайлі engine events, в самому gemfайлі ми додаємо його і кажемо вернись назад на дорівень і юзни його score, так що вони підтягнули. І в принципі, ще також нам потрібно пофіксити роутер. Так само ми не хочемо мати свій роутер Pivorak events engine, а ми будемо використовувати роутер від Core Engine, тому що роутер у нас єдиний, як Pivorak, для Pivorak, що все було в одному, якби. Майже Pivorak, але все єдине. Проганяємо бандлер, вже бачимо, що у нас підтягнуло два вже за Pivorak Core, Pivorak Events. Все, наш врапер, на врапері проганяємо бандлер, і бачимо, що у нас вже є два компоненти в системі. Поїхали, створюємо перший ресурс, також в scope і модуль Events, робимо ресурс Events, для того, щоб мати контролер, Events контролер, і з ним працювати. Модель сама звичайна, яка тільки може бути, це наш event модель. Прості валідації, я робив все дуже ванільно, без всяких цих, просто от звичайний Rollsway. Модуль Pivorak event, зверніть увагу, це важливо. Якщо не хочете фіксити через self-table name, то ваші міграції повинні виглядати отак. От вас повинна табличка називатися Pivorak events events. Якісь дурниці насправді, я колись так теж думав. Але насправді це модульність, це namespace в базі даних. Це також важливо, тому що ми ніколи не знаємо, модульний підхід передбачає невідомість певну. Ми ніколи не знаємо, які компоненти прилетять звідки, тому нам потрібно так само ті namespace і в базі даних потрібні. Якщо core поміняється? Якщо core поміняється, то все міняється. Так ми маємо одну умову, що у нас залежить все на корі. Наші івенти мають заголовок, дату початку, кінця, місце, де проводимо, і якусь адженту, певно. Нічого не ускладнює, звичайна табличка. Звичайний контролер, нічого особливого, особливе тільки тут те, що якщо ми хочемо одразу працювати з якимось роутингом, сказати redirect to чи якийсь pass, нам треба звертатися до нашого Pivorak. А можемо це робити, якщо напряму до івента, то можемо, якщо напряму до якогось об'єкта хочемо роут звідти брати, то можна в квадратних дужках задавати. От. А в випадку, наприклад, з в'юшками, якщо ми хочемо казати new event pass, то нам треба казати Pivorak крапочка. Працювати тільки з цим роутером, тому що в нашому іншому випадку він не буде знати, куди йти, тому що він ж загубиться. Так само на формах не треба забувати. Так само і форма у нас буде на namespace, тому це, до речі, класно, бо це дисциплінує. Ви не зможете зробити багато namespace, бо це буде вас дисциплінувати робити мало namespace, тому що у вас вже є Pivorak зразу. Override.
Тут я зупинюсь детальніше. Оверрайди – дуже крута штука. Одночасно і крута, і небезпечна. Що дозволяють нам оверрайди? Оверрайди нам дозволяють, це знову ж таки, це приходить з бібліотеки DeFace, яку зробили з Precommerce, у них була проблема. Вони робили темпліти для своїх інтернет-магазинів, які в них робили пачками, але вони не могли нормально міняти теми. Вони або мусили теми от доставляти якось окремо, або от, і вони придумали такий Gem DeFace, який нам дозволяє додавати на view елементи інші паршали. Тобто ми можемо, наприклад, з задачі, в даному випадку, яка стоїть завдання, з engine events додати на engine core, на partial, де зверху є header, де є навігація, додати кнопочку events, щоб вона була на загальному або navigation bar. Таким чином ми вказуємо, ми новий об'єкт робимо deface override, а ми вказуємо віртуальний шлях, де шукати layout, співрак, header, це наш partial, де лежить наш navigation bar. Увага, треба вказати шлях до іменно саме паршалі. Якщо лежить паршалі, вказуєте до паршалі, якщо на темпліті, то до темпліти. А назва, звичайно, і insert after. А data mount point mainup. Що воно буде робити? Воно буде шукати елемент на домі, який має атрибут data mount point зі значенням mainup і після нього вставляти ось цей паршал, який лежить уже в нашому engine, розумієте, да? Ми будемо домальовуватись, оверрайдити якби дом. От півраки events overrides events link to now додаємо. Namespace true, це для того, щоб працювати в engine'ах, і original це security token, який ви зможете дати в консолі. Це для того, щоб третя сторона не могла підмінити нам під час оверрайда, підмінити якби цю частину елементу. Це якби окрема тема. От, ось як виглядає наш парсал, який ми будемо додавати на хедер, будемо оверрайдити цей елемент. Тобто, нічого складного, знову ж таки, бачите, знову ми йдемо до роутера півраг. Тому що я на початку був, мені не знав, які помилки прилітали, я вічно забував оцей півраг крапочка ставити. А от. Ну і саме цікаве, що нам потрібно на нашому хедері, який ми маємо на вкорі. Да? В корі в нас є layout папочка, і там є хедер, який відмальовується на лейауті. Ми маємо нашу кнопочку Home, яка йде першою, наш дашборд так званий, який йде на root. Ми в ньому додамо атрибут data mount point mainup, і цим вкажемо саме, що саме після цього елемента ми хочемо додати свій override. Ну, головне не забути це додати на наш wrapper, додати наш другий компонент, прогнати бандлер, і ось так воно виглядає. Все, ми додали систему events, ми маємо на навігації ще одну кнопочку events, от заверайдили. От у нас є events. Index events ми можемо там новий додати, якщо у нас є права адміністратора. А це звичайна в'юшка, якби тут нічого такого особливого. От. А я залишив за кулісами також цікавий момент. Я заоверайдив дашборд, а я зробив місця mount point на дашборді, на індексі home контролера. І, наприклад, можемо на дашборд додати свої віджити. Таким чином, кожен компонент, який прийде в систему, на дашборд може додати свої віджити. В даному випадку я додаю віджит upcoming events. Це я буду показувати той івент, який буде попереду, чи івенти, я не знаю. Воно буде всі ж івенти більші за часом, ніж time now. А також окремий віджит, наприклад, останніх три івента можна показувати. От. Але першочергово цей дашборд був порожній. Тут тільки було місце для оверрайда. А вже цей оверрайд додав мій events engine. О, дуже цікаво, насправді, дуже круто. Оверрайди дуже крута штука, тому що, знову ж таки, підкреслюю, це дуже круто і дуже небезпечно. Можна такого наоверрайдити, що потім сам не зрозумієш, що ти там наоверрайдив. Тому будьте акуратні з цими додавляннями, узгоджуйте ці моменти, узгоджуйте з дизайнером, узгоджуйте з архітектором. Тому що в моєму особистому рейтингу крутості і небезпечності оверрайди десь між реактом і блондинками, знаєте, знаходяться. От. Тому будьте обережні. Івенти готові, їдемо далі. Токи. Токи будуть трошки складніші, тому що вони будуть опціональні. Токи мають себе поводити тим чином. Вони будуть жити, залежати напряму на core, але вони повинні визначати. Якщо є івенти, то ми будемо додавати івенти. Якось змінювати івенти. Якщо їх немає, то ми їх не будемо змінювати. Тобто можемо жити самі собі по собі і без івентів. Додаємо новий компонент. Ось він, півраг токс. Ну, ми вже вміємо їх робити, в компоненті ми вже створили, нагенерували новий, там зробили крат, контролер, це все якби за кадром лишається, бо це ну, не цікаво. От, моделька ток. Ми маємо опціональну належність belong to event. У нас буде поле event ID, але в п'ятих рельсах все, що ви робите belongs to, має автоматично валідацію на presence true, тому треба вказати optional true для того, щоб це забрати. Також, знову ж таки, от то, що я казав, незрозуміла позиція самої Rails команди на engine. От у нас є Rails 5 вже, у нас є engine, а воно ж, наприклад, не розуміє. Тому я кажу, event, воно починає шукати event модельку в глобальному namespace. Воно не розуміє, що тут зверху shared namespace, не шукає в ньому. Вам треба напряму вказувати. Це такий костильочок, насправді, я думаю, що це бага. Вот. Але поки що в Rails це не пофіксано. Ну і звичайні валідації, у нас в токах має бути спікер, назва, тема і ссылка на відео на YouTube, щоб це потім показувати. Вот. Знову ж таки, додаємо опціональний override. Що я хочу зробити? Я хочу, щоб на show-action івента зліва показувалася інформація про івент, що там було, а справа всі токи, які були на ньому закріплені. Тобто всі з бази даних токи, які мають event ID його. Але ми робимо це опціонально, тобто ми будемо детектити. Ми будемо мати такий метод, який називається available,
в Core Engine, який буде приймати назву компонента, і ми хочемо будемо з неї детектити. Тобто він такий буде детектор, він буде давати питання на відповідь на питання, чи є цей компонент в системі. Таким чином ми можемо опціонально оверрайдити, не оверрайдити якось елемент, так, змінювати систему. Ось як він виглядає. Нічого страшного, нічого такого, const define, так би. Так є. Де пробіло до? Серйозно? Бляха-муха, все, капець мені. Боже, як вони то... І на pull-request одно і те саме постійно, розумієте? 75 файлів на pull-request вони мені про пробіли розказують. Файндери. Володя про це говорив. Ми зробили belongs to, від тока до івента, та? Тому що, але в нас немає хізмені з тої сторони. Тобто нам треба шукати всі токи, які в івенті, але цю інформацію я хочу зберігати не в івенті, а в току. Таким випадком, ні, це можна зробити через якийсь декоратор, можна за клас івалити модель івента і додати йому це хізмені, але це якось не дуже, це, по-перше, перформанс іншого може бути. Тому я використовую Finder, це такі, знаєте, single responsibility класи. А він тупий, він нічого не знає, він приймає event ID, so, і викликає var event ID, ID. Але ця інформація, talks event finder, вона зберігається у нас на стороні токів, а не на стороні івентів. І це круто, тому що односторонні залежності ми тільки створюємо. А взагалі, всім рекомендую писати такі от класи, single responsibility, класи, які мають тільки одну модель. Я дуже просто обожнюю single responsibility, це мій улюблений паттерн. Мене коли дружина посилає, знаєте, магазин за хлібом, сметаною і молоком, то я три рази ходжу. Три рази з іншим листочком причому, тому якби таке. Ось як воно виглядає, ми додали цей опціональний оверрайд, тому що у нас є зараз і токи, і івенти, тобто у нас на в'юшці івента справа ми домальовуємо всі токи, які якби от, до цього івента належали, тобто у нас от Солоніза там розказував про ROM на цьому івенті. Можемо поекспериментувати, можемо закоментити ток, прогнати бандлер, тобто виключити цей компонент системи, проганяємо бандлер, все, воно зникло. Оверрайда нема, тому що нема компонента, нема оверрайда, все просто. А можемо ще поекспериментувати, ми можемо закоментити івенти самі, а токи розкоментувати, знову прогнати бандлер, включити один компонент, виключити другий, знаєте, такий конструктор Lego починається. І це, наприклад, от це в'юшка show action самого тока. Але, наприклад, тут ми можемо опціонально показувати, якщо івенти є в системі, можемо сюди показувати ссылку на івент. А якщо їх нема, то їх ми не показуємо. Наприклад, отак. Бачите, включаємо знову івенти, знову таке появляється. Ми оверрайд, який ми створили додатково. А тут назад. От. Бачите? Появляються івенти, от, зникають. Як тобі, Іра? Клас. Що фотошоп? То все. Ну та ясно, як же. Тільки фотошоп. Є одне питання, так, є одне питання, яке я дуже хвилюю, щоб мені задали, це Володя, де тести? Я вже питав на початку. Питав на початку. У мене на то питання є дуже гарна відповідь. Так що, Юра, ти поняв. Клієнт не бачить тестів. Ну, якби, ну, в мене така. Це мій тімлід Олексій, насправді, от. Ми жартуємо, ми так жартуємо насправді, тому що в нього якесь суперуміння, він вміє навалити дуже багато коду, кинути це в продакшн, і воно ще й працює з першого разу. Деколи з п'ятого, але ми пам'ятаємо тільки перші рази, коли працювало. От. Насправді, тести доволі звичайні, це звичайні тести на звичайний раз аплікейшн. Ви можете тестити контролери, можете тестити моделі. Я просто насправді не люблю тестити ні контролери, ні моделі, вважається якась дурниця. Я люблю тестити юніт-тести, саму бізнес-логіку, як це все змінюється. Тому що такий підхід вимагає дуже великого покриття інтеграційними тестами. Тому якби. Це окрема тема для розмови. Все це, що я понаписував, лежить на моєму аккаунті на GitHub, Sveriduk Modular Pivorak. Можете брати, користуватися, пишіть коментарі, пишіть зауваження. Буду дуже цікавий почути відгуки, тому що насправді мало людей, які цим займаються, мало людей, які цим цікавляться. І тому було б дуже цікаво комунікувати цю тему. Ми поки що знаходимося на стадії певного розвитку, пошуку правильного шляху, дуже багато експериментуємо. Тому комунікація наразі дуже важлива. Тому, будь ласка, радий буду почути будь-які відгуки. Що далі, спитаєте ви? Ну, насправді так. Приклад доволі простий. Ми маємо всього-навсього три елементи, токс, івент, кор, якби звичайні, ну, такі прості аплікації, ніхто ж так не пише компонентами, всі ж валять по рельсовій, все класно. Але уявіть собі далі, включаємо фантазію, аплікація розвивається. Ком'юніті. Ми можемо створити ком'юніті-менеджер, наприклад. Ми можемо, у нас вже є в півораку процеси, які відповідають за ком'юніті. Це, наприклад, інформування про нові івенти, відсилання запиту на відвідування, різні анкетки. Оце, знаєте, коли там підтвердження, не підтвердження, чи ти будеш, чи ні, хто на якому івенті був скільки раз, де виступав. Це такий ком'юніті функціональність. Ми могли б це вмазати всередину, але навіщо, якщо можемо зробити окремо з боку невеличким енджином, який буде мати залежність тільки на корі, і, можливо, трошки на івентах, це ще якби там невідомо. Та? Окремо зробити в окремому енджині. Також ми можемо зробити енджин донейшн. Ми збираємо гроші на DHH. Скільки ще лишилося? Ще багато треба?
Багато. Коротше, треба збирати гроші на DHH, бо до нього є тут пару питань. От. Ми можемо зробити це окремо, так? Тобто ми можемо мати якусь мінімальну залежність на токах або на корі і робити якісь там прогрес-бари, скільки ми грошей збираємо, хто скільки донатить. Також ми можемо зробити це окремо. Ми можемо робити певні опитування, які будуть мати залежність тільки на івентах, наприклад, питатися, як вам івент, опитування, голосувалки, але також мати, будувати мінімальну залежність. Дискусійні всякі елементи, блог, форум. Це теж можна зробити це окремо в Engine, не вмазуючись в загальну код-базу. Що найбільше мені подобається в цьому підході, що у нас вимальовується завжди чітка картинка архітектури. А ти приходиш на проект, новачок такий, ну що, а де малюнки? Немає малюнків, а от малюнки. Тобто у нас вимальовується певна завжди архітектура, тому що у нас немає третього місця, де ми можемо щось там накласти, розумієте? Якщо ми десь накладаємо, то це вже компонент. Але ми зможемо сюди приєднати і колір придумати новий і назвати, як вже там, да? Там якісь там утілси, наприклад, прикріпити і користуватися ним. Тобто вимальовується певна архітектура, яка є чіткою, якою треба досліджувати, яка, в принципі, є класною. Тому переваги цього методу я повинен, якби, щоб вже резюмувати все, що я тут розказав і показав, то переваги цього методу, цього підходу Component-Based Architecture, значить, гнучкість не тільки в розширенні аплікейшена, а й в зменшенні аплікейшена. Тому що дуже велика проблема забрати фічу, коли буває з аплікейшена. Ми потратили півроку девелопмента, ми вмазали в код-базу купу фіч, ми ускладнили систему, ми додали більше коду, більше тестів, ми забираємо більше оперативної пам'яті, як клієнт каже, знаєш, ну фіча класна, але щось клієнти не користуються, не хочуть, заховай її. І ви ховаєте з юшки ту кнопочку, але ви код не викидуєте, ви ж не будете гіт-коміти ревертати, ні, ну може буде, то я не знаю. Тому гнучкість — це не тільки розширення, це і зменшення, тобто це гармошка. Знову ж таки, скейлабіліті, тобто це вирішує проблему скейлабіліті саме в Rails, тому що проблема архітектури Rails — це не самі Rails, а в її архітектурі, тобто це вирішує проблему оцеї скейлабіліті самих Rails. Reusability — ви можете перевикористовувати компоненти, це те, що зараз в мене стоїть проблема, я пишу одночасно дві аплікації, які подані на компонентах, і у мене зараз 7 компонентів, 4 з яких перевикористовуються в цих двох аплікейшнах. Це скорочує мені дуже багато роботи, спрощує життя, і що саме класне — це знаєте, ти робиш одну роботу, не треба робити їх два рази. Зробив раз, у тебе просто різний конференційний інтерфейс в інішалайзері. Тут закріпив з одним інтерфейсом, тут з другим, воно по-різному поводиться, але код один, і це круто. Reusability — це класно. Ізоляція, знаєте. Хто ж собі уявляє, коли слухаю слово ізоляція? Бо я собі уявляю, знаєте, такого в дурці, такого чувака, знаєте, там закрили, він ізольований. Ізоляція теж круто, бо, наприклад, зараз я пишу новий engine, і в нього є залежність на корі і на ще одному engine, а в системі вже 5 engine'ів, так я тих 3 просто відключив, я їх закоментував, баннер перезіграв, у мене швидкий девелопмент, тому що у мене в девелопменті, у мене тільки мій core функціонал, той engine, я пишу новий, знаєте, це швидко. Так само і тести, ви можете збирати CI-ку для цих наборів, кожного разу інші проекти створити в Jenkins. І це буде дуже неймовірна пригода, тому що це просто, ви знаєте, там, оце як пропан, знаєте, вдарив, тут нога, там, тут цей. Коротше, це буде дуже круто насправді, тому що дуже мало людей цим займається, цим цікавиться, мало хто допомагає, і тому ви будете багато досліджувати, будете вчитися. Це однозначно дуже сильно імпровить скіли через цей адвенчер. Недостатки. Не може бути все ж так класно, правильно, якби все ж повинні бути плюси і мінуси. Недостатки. Перше, неймспейси. Знову ж, ці неймспейси мене просто доводять. Я хочу підфіксити якийсь івент, я заходжу в Rails консоль, я хочу event first, нема. Півораг, 4 крапки, event, 4 крапки, event, крапка first, розумієте? Неспейси — це ціна, яку ми платимо за цей підхід. Від них нікуди не позбутись, з цим просто краще змиритися і зразу провикати. Але на початку трошки важко, але нічого, я привик. Воркіраунди, все як у столі. Будьте готові, що 80% всіх бібліотек релсових не будуть працювати з коробки. У вас будуть падати ексепшени в непомітних місцях, ви будете забивати ішуси на гітхабі, автори тих бібліотек будуть казати, що ми там клали на ті енджини, ніхто не буде їх підтримувати і тому подібне. Ви будете писати якісь там анкі-патчі, тобто це знову ж таки до адвенчера відноситься більше. Slow development — це дійсно заповільний девелопмент, але це насправді, ми ж не говоримо про будування певного прототипу. Ми говоримо про побудування вже серйозного продукту. Та? Ми Ruby Shop і ми валимо серйозну аплікейшн, який буде там крутий. Тому це заповільнює, тому що ви повинні все узгоджувати своїм архітектором особливо. Якщо це архітектор на проєкті, якщо немає, заведіть, бо ми собі завели, це класно. Вот. Знаєте, одна людина, яка каже, що як робити, потім на нього можна все звалити, то ж він архітектор, знаєте. Вот. Але це заповільний девелопмент. Але з другого боку, є щось добре в повільному девелопменті. Ви не встигаєте зробити помилок. Ви не встигаєте зробити просто архітектурних помилок, які потім після вас вже дуже важко виправити. От Володя зараз виправляє ці архітектурні помилки до того моменту, до того, як у нас появився чудовий архітектор на проєкті. От він працює зараз з цим. Тому slow development — це таке. Ніхто не поможе, насправді, допомоги мало. Реально, деколи сидиш біля розбитого корита, думаєш, на що я втомазився? Ну от треба було мені, треба було навалити, як завжди, та й пішов би далі. Тому що мало хто справді допомагає.
десь писати про якихось, ну, реально дуже важко. Треба буде спілкуватися на якихось закритих там гітер-чатах, шукати людей, які з цим працюють. В світі таких людей доволі мало. Але якби кількість їхня росте, бо всі розуміють проблеми. Так. Чого мало, якщо цей підхід такий класний? Підхід, тому що він свіжий, тому що це тема буквально останніх 2-3 років. Так, Юр. Півотал почали робити, тому так, але взагалі, так, правильно. Ну, в 13-му році, ну так саме 3 років, типу. Ну, я конкретно тих студій не бачив, казав, що вони від того відмовили. Ви не думали, чому? Це Віталій казав, це статті немає. Статті немає такої, це фейк про те, що відмовилися, Юра. Це фейк про те, що відмовилися, не відмовилися. Півотал до сих пір так працює, це фейк. Значить, чому не поможе ніхто? Тому що, знову ж таки, мало хто цим займається, але кількість людей росте, насправді. Якби. І ком'юніті стає більше і більше. Я знаю вже як мінімум дві компанії в Америці, з якими я переписую з їхніми менеджерами, які практикують підхід побудови енджинами, тому що у них багато клієнтів, їм потрібна юзабіліті. Вони вибрали шлях енджинів, вони задоволені, але вони дуже багато контрибутять у різні готові бібліотеки. Ну уявіть, що навіть наш камінарій, який ми так любимо використовуємо для пігнації, він не працює в енджинах. Хоча в нього документація вказана, що він працює в енджині, він не працює. Все, ну 104 лайна там workaround допомагає, він працює в енджинах у нас. Складність цієї системи полягає в тому, але зрозумійте, це не складність, не про складність підходу, це про складність побудови складного софта. Тому що це проблема складного софта, він складний, і тому і підхід складний. Тому це додає певної складності, потрібно думати, дуже багато думати. Перед тим, як писати, ви багато думаєте. Я думаю, що це, в принципі, класно думати, перед тим, як писати. Ми тут письменники, виявляється, всі, але я знаю, що деяких художників навіть. Тому якби це додає певної складності, що і плюс, і мінус одночасно. Саме останнє. Кому і як це може бути корисно, на мою точку зору? Тобто так я про це думав, як це можна використовувати. Перше, це в першу чергу повинно бути цікаво веб-студіям і різним аутсорсним компаніям. Наприклад, я кажу приклади простих енджинів, я кажу приклади складних енджинів, наприклад, білінг. Ви написали білінг для одного клієнта, все там класно. Тут приходить клієнт, каже, у мене теж саме, теж треба білінг, що пишете ще раз. Ви можете зробити собі один енджин, в нього буде різний конфігураційний інтерфейс, ви маунтите туди і туди, з різним конфігураційним інтерфейсом воно по-різному працює. UI-ку можете тримати в третьому енджині для цього білінга, але от сама от фіча білінга, всіма інтеграціями, PayPal, ви можете жити в енджині. Це reusability, дуже крута reusability. А це просто економить час девелопмента, ви кажете клієнту, то ми там 8 годин потратили, або вас вже 4 рази вже їх потратили, знаєте. Комерційні геми. Хтось каже, що це дорога до WordPress'а, я не згідний, тому що, наприклад, є SiteKick, він безплатний, але є платна версія за $1000 в рік, і тому що пацани зрозуміли, що вони не виживуть, якщо будуть безплатними. Вони беруть $1000 в рік за підтримку версії Pro і дають платну версію джема, яка є крутішою. І це працює, насправді. Так багато є джемів. У Spree, в тому числі, була платна підтримка. Ви можете підняти приватний Ruby Jam сервер. Це можна зробити, і давати доступ по SSH і тільки тим, хто платить за ваші джеми. Якщо ви пишете open source, хто пише open source взагалі? Хто контрибутить? Хоч якось контрибутить в open source? Ну, хоч, ну все, супер, молодці. Що якось ви пишете свій open source чи контрибутите, ви можете просто мати безплатну версію джема і таку ж платну версію джема, але тримати її на своєму приватному сервері, давати туди доступ тільки по SSH. Це погляд в сторону Enterprise. Зараз поясню, чому. У Rails немає ніякого Enterprise абсолютно. Ми валимо, да, і віддаємо, як є. Наприклад, у вас є якась SaaS-система. Вона живе на клауді, користувачі заходять, створюють свої профайли, акаунти. І у вас є ці SaaS-фішки, типу там реферали, всякі реферальні системи, там білінг той же, різні плани, ви то все треки, чекайте. Тут приходить Enterprise-клієнт, каже, о, хочу, давай, заберу все. Але давай, я не буду платити тих $20 в місяць, давай віддам $1000, але віддай мені цю пачку, я собі захочу на своєму клауді і буду себе хостити, себе як коробочне рішення, але в себе в закритій мережі. І ви починаєте там або івками підставляти всякі костелі, або викидувати той код, мати вже два аплікейшени для того, і туди фічі писати. А якщо б у вас це було все в енджинах, то ви могли мати просто два різних врапера. Врапер для SaaS, врапер для Enterprise, натикали тих, що не треба витягнути, тих, що треба додавати, все. Все, в принципі, от такий от, насправді, серйозний погляд в сторону Enterprise в Rails, якого там просто немає. У мене все, питання. Да, Юр. Так. Так. Тобто, може це проблема в самій архітектурі, тобто спочатку потрібно зробити нормальну архітектуру і не залежить від того, чи вона на енджинах чи без енджинах. Справа в тому, що що в тому поняття взагалі нормальна архітектура? Це коли є тест, то варто додати там нову фічу. Це не архітектура. Це навіть в сторону архітектури не дивиться. Якщо є тести, і можна фічі додати. Архітектура це швидше, якби родмапа певна наперед намальована, коли каже людина, ми йдемо цим шляхом. Тобто, якраз і це engine, це про архітектуру швидше, розумієш? Тобто,
А моноліт? Моноліт – це не архітектура, це ми просто будемо додавати фічі по мірі потребності. Ми будемо їх додавати і до безкінечності ускладнювати. Поки ми один не скажемо так, все, пиляємо на енджини, бо більше сили немає. От так. Ще питання? Так. Так. І друге, що я так розумію, ти побачиш, Engine — це по суті окрема моделька, так? Окрема моделька, контрол, в'юшка, асети, JavaScript, що хочеш. Ну, перед тебе там 100-200 Engine, там 300, ну це нормально? Ну, якщо ти крутий архітектор, то так. Ну, у нас просто крутий архітектор, розумієш, тому якби ми взагалі не переживаємо про то. А, значить, поки йде девелопмент. Так, якщо багато залежностей з'являється, то це проблема зв'язків. Вам потрібно продумувати зв'язки. Ви можете робити engine коннектори між двома доменними об'єктами, також виносячи зв'язків окремо. Тобто. А про використання, то так, поки йде девелопмент, я роблю engine, який не перевикористовується в іншому проєкті, то він в мене живе в тій папочці. І тільки в мене виникає нагода перевикористовувати його, все, це виїжджає в окремий репозиторій, це живе в окремому репозиторії. І це також має свій плюс, тому що ви не зможете просто так ускладнити систему, тому що щоб вмазати велику кількість кода по трьом різним енджинам, вам потрібно робити 3-4 пул-реквеста. Це не може пройти непоміченим, розумієте? Ви думаєте про те, як спакувати весь функціонал в один енджин, і це жило тут ізольовано. У вас все ізольовано, у вас баги ізольовані в одному енджині. Ви навіть якщо дозволите собі трошки підгавнокодити, потім пофіксити, то ви це ізольовано зробите. Ви це зробите просто ізольовано закрито в одному компоненті. Так. А якісь альтернативи дефейсу, типу, чи як це можна робити без нього? Це можна робити, чи ви можете визначати, ви можете просто в'юшки виносити в окремий енджин, так? Тобто ви можете в'юшки самі виносити в окремий енджин і тримати для тих чи інших комбінацій різні окремі в'юшки. Дефейс класний на початку, але з часом доволяє трошки болі. Просто треба бути з ним акуратним. Альтернативи насправді наразі немає. Я шукав, якби такої серйозної немає, тому що це серйозно було підтримувалось великою компанією, вони серйозно розробляли рішення. Rainbase, якщо знаєте, приклався до цього дефейса, тому якби, ну, в принципі, рішення хороше. Але можна тримати в'юшки просто в окремому енджині. Ще питання? Фоточки? Я просто, ота картинка на початку, яку я казав, що там люди там на полі плачуть, я вважаю, що не так виглядають Rails девелопери насправді. Я вважаю, що вони отак от виглядають насправді. Ми суперпрофесійні шахтарі, які кожен день лазять в нєдрі тої монолітної архітектури. Архітектор, він ззаді, самі чорні, його не видно. У нього навіть зуби чорні, розумієте? Він навіть не усміхається, він такий. Але ми маємо право на кожну п'ятницю пити пиво, а кожен місяць мати піворак.